Привіт, друзі, це Антон. І як би я особисто не любив всякі відео нудні розпакування, але в нас стільки спорядження назбиралось заплановано до оглядів і до тестування, що хочете з вами поділитися цією інформацією. Ну і плюс якимись планами найближче майбутнє. У нас тут є 1, 2, 3, 4, 5 різних коробок від різних постачальників, різних виробників. Деякі ми вже відкрили, але це ніяк не впливає на вашу цікавість до їх вмісту. Тому почнемо з найменшої і будемо рухатись вгору. Найменша, але ні в якому разі не найменш важлива коробка – це від Їдла. І вона під загальним слоганом «нарешті», бо ми у всіх виробників сушеної їжі української питали, хлопці, дівчата, коли нарешті буде сублімат. Сушка – це добре, але сублімат. Справжній український сублімат і не на сторонньому обладнанні, а на власному. І Їдло – це перші, хто зробив сублімат на власному обладнанні. Не тотальний сублімат, тобто ця страва крем-суп томатний з креветками, вона не вся сублімована, а сублімовані тільки креветки в ній. Але ми вже прототип цієї страви насправді куштували місяці три тому на виставці в Фрідріхсхафені. І ті креветки відновлюються з сушеного стану фантастично. Єдине, що їм треба дати трохи часу, не знаю, з чим це пов'язано. Але, в принципі, якщо ви не коштували ще, бо це, мабуть, новинка, мабуть, чи ніхто не коштував, чи вже в продажу є? Мабуть, є в продажу. Крем-суп томатний з креветками. Гарна буде штука. І ще новинки у Їдла є дві. Це перша – суп-пюре з грибами. Це вже тотальна сушка, якщо я не помиляюсь. Якщо я помиляюсь, Їдло, поправляйте мене. І в них є новий снек, а снеки Відла дуже круті. Це абрикос чія, батончик енергетичний. Нас вони дуже рятували в Йорданії, коли ми були в поході, бо там треба було щось дуже маленьке і дуже калорійне, і якраз всякі такі батончики були крутими. Далі, в нас є дві упаковки від китайського виробника Fire Maple. І вони більше, мабуть, кемпінгового розряду, але тим не менше, з якої почати, з меншої. Це є газова свічка. Як би так дивно не звучало, газова лампа чи газова свічка, але газова лампа, ми звикли, що вона дуже яскрава, там треба сіточку вдягати. І насправді газова лампа – це функціональний прилад, який вам дає освітлення. А газова свічка і тепла, Христина каже, правильно. А газова свічка – це, скоріше, фан і, як це правильно, антураж, атмосфера, бо вона дійсно не набагато яскравіше звичайної свічки. Єдине, що вона страшенно мало споживає газу, 4 грами на годину. От, і коштує вона, як для фанової речі, досить небагато, приблизно 25, може, доларів. І друга штука – це така система, називається вона Ісландія, Iceland of Fire Maple, і це пароварка. І в нас тут є навіть дві ложковиделки, компактні в комплекті. В нас є, власне, резервуар, в якому складається страва для пароваріння. В нас, ну, балон я вже поклав, щоб показати, що він влазить сюди. Підставка під газовий балон. Тут, до речі, я не розумію, чесно, навіщо вона, бо це ніби комплект посуду, а вже підставка під газовий балон. Могли б трошки зекономити, насправді, і ніхто б навіть не помітив цього. І два горнятка, дві миски, скоріше, і одна з них навіть з кришкою. Тобто ви щось собі зварили і вже зразу прикрили мискою, варите щось інше. Йдемо далі. Цю коробку ви, насправді, вже бачили, бо я фоткую і постив не так давно. Це Seattle Summit Black Diamond. Ми були в представника в гостях українського і те, що ми показували вам з виставки Outdoor в Фрідріхсхафені, те, що з'явиться в 2020 році в Україні, то ми вже забрали собі прототипи. Це резервуари WaterCell X, які перетворюються на душ об'ємом 10 літрів, WaterCell Standard об'ємом 6 літрів. І насправді ми ще домовилися, що заберемо WaterCell 4, бо вона ідеально влізає в рюкзак горизонтально. Бо ті ємності гідропак, що ми маємо, їх треба згортати, коли в рюкзак кладеш, а той буде ідеально поміщатись в рюкзак, і об'єм 4 літра з доброю вагою. Нам насправді для мандрівок, де мало води, як там Туреччина восени чи Йорданія, ну щось схоже на те, то нам би дуже сильно був помічним. Тому ми все то самі та ще його дьорнемо. Ми взяли пару наборів кемпсет нових. Це набір 1,1 на одну персону, горнятко, набір столових приборів і миска. І все це все то самі та вже було по окремо, але в наборах вони тільки зараз стали давати. І такий самий набір в нас є на двох персон, і є ще окремі горнятка для спиртних напоїв. Ну там, бо є горнятко прозорий, на ньому є розмежування для вина, для шотів і для решти. І з Seattle Summit ми ще маємо Hydration Tube, яка, власне, робить ці резервуари питними системами, що теж круто. Трубка, яка системою Plug and Play під'єднується сюди, а система ця універсальна для Osprey, гідропак,
Watercell, Katadyn і решти. І ви можете собі з резервуару, наприклад, з того 4-літрового, ми можемо зробити питну систему, просто вивіши патрубок через вихід для нього з рюкзака на нагрудну стяжку. І таким чином зекономити ще трошки ваги. Так, далі в цій магічній коробці кемпінг, лампадка від Black Diamond, яка теж у 2020 році з'явиться на ринку України. Може від акумуляторів працювати вбудованих вже, може від батарейок можна вставити батарейки. Світить, регулює світло і навіть працює як пауербанк, тобто заряджає ваш телефон, якщо він розрядився. Далі Black Diamond. В нас є три ліхтарики нових. Ну, як нових, прототипи ліхтариків, які теж у 2020 році з'являться на ринку України. Це Black Diamond Sprinter, досить яскравий, з блочком ззаду, що має освітлення червоне, і з блочком спереду. І він якось розумно зроблений, що коли вмикаєш одне, зразу вмикається інше, вимикаєш одне, вимикається інше. І акумулятор на 1800 мА доволі великий. Заряджається все від USB, micro-USB. Або, якщо ви хочете, акумулятор дістаєте і вставляєте батарейки. То від Black Diamond на наступний рік така штука, що в багатьох ліхтариках, які перезаряджаються, тепер можна діставати акумулятор, вставляти міні-пальчикові три батарейки. Sprinter – один з них. І в нас ліхтариків ще є Yota і Revolt. Yota вже забрав наш друг на тестування, бо він з нею краще справиться, ніж ми. Він може добре порівняти. А другу ми віддали нашому програмісту Максиму. І він теж її взяв на тестування на кілька днів, щоб подивитися, що ж то за ліхтарик Revolt. Бо він тепер кравіший і так само обладнаний системою з цим акумулятором, що ти можеш витягти акумулятор, вставити батарейки. І точно так само Black Diamond буде продавати окремо акумулятор з зарядкою, якщо, приміром, у вас старі версії ліхтарків Black Diamond, чи ви могли також користуватись акумулятором, бо 1800 мА акумулятор, здається, це найбільший з таких, що в Black Diamond і Пецля є. І тепер ми переходимо до тих коробок, які ми ще самі навіть не бачили. Я навіть не знаю, що в якій. Тобто я знаю, що в загальному приїхало, але не знаю, в якій коробці з цих що є. Я зразу скажу вам, що одна коробка тут виключно для вас, а одна коробка частково для вас, а частково для нас. І ми зараз подивимося, яка ж з цих коробок буде першою. О, це коробка для нас і для вас разом. Ми вирішили, що нам потрібен ще один гриль, і заодно вирішили затестувати гриль від BioLite. І щоб вже це було повноцінне тестування, то ми замовили такий набір, який називається BioLite Camp Stove 2 Bundle. Тобто тут є і пічка BioLite другого покоління, і гриль, який вставляється зверху, і чайник з якоюсь мискою, який теж вставляється на пічку BioLite. Такою пічкою ми вже користувалися роки три тому, коли два тижні без газу майже ходили в Туреччині, бо там купа палива для такої пічки є. То як іграшка, зробили ми висновок, вона добра. Як приготування, вона теж добра з нюансами, а як для зарядки, то щоб зарядити повністю акумулятор, потрібно 7 годин її палити, що, як на мене, трохи забагато. Однак десь підзарядити трохи телефон і зробити освітлення, тут, до речі, в комплекті ще й лампа йде, то дуже-дуже крута штука. Ну і не потрібні акумулятори для піддуву, бо вона виробляє ту електрику самостійно. Ну і тут ми вирішили шиканути, якщо ми вже маємо той чайник BioLite Kettle, то ми вже взяли прилад, який дозволить в ньому заварювати каву, тобто такий кавовий прес, який зразу підібраний під розмір цього чайника, бо на цих наших ночах в наметі, звісно, круто, якщо ми всіх будемо поїти кавою. Якщо ви не знаєте, що таке ніч в наметі, то час від часу, прямо тут під Києвом, ми влаштовуємо вилазки посеред тижня, запрошуємо всіх, хто нас читає, дивиться і за нами слідкує. Це приїжджає така велика тусовка заряджених людей після роботи ввечері. Ми ввечір тусимо. Потім всі зранку, 7, 8, 9 ранку, всі їдуть на роботу. І це посеред тижня такий, така можливість виринути з міста десь на природу, біля річки, посидіти, поспілкуватися з цікавими людьми і зарядженими повернутися на роботу. Тобто ніч в наметі, слідкуйте за нашими всіма повідомленнями в Фейсбуку, мабуть, і в Телеграмі, то будете знати. Ну і звісно, після того, як ми скуштували освітлення BioLite в наших кемпінгових мандрівках останніх, фактично вже більше року користуємось, то вирішили трошки доповнити колекцію, бо це круто, коли ти можеш влаштувати собі свято десь буквально посеред нічого, зробити гарну ілюмінацію навколо табору. Дітям це взагалі дуже подобається. Я замовив два набори лампочок, трошки сильніших, ніж ми зараз маємо. Це називається Sight Light, і одна з них з USB-портом, а одна без USB. Але фішка в тому, що можна до цієї продовжити ланцюжок, приєднати цю, а потім ще іншу, і зробити взагалі гігантську гірлянду. І їх ціна, знову ж таки, як з точки зору якогось фану для хобі, вона зовсім невелика,
близько $20 коштує комплект. І ще один фан освітлення – це така лампа, яка перетворюється на велику білу кулю, яка висить в вашому таборі і освітлює все навколо. Досить яскрава і досить атмосферна. І тепер коробка, яка найдорожча з усіх цих, що ви зараз бачили, і вона до нас не має жодного відношення, бо це коробка виключно для вас. Зараз ви зрозумієте чому. Ну, в принципі, я вам розкажу так, що ми постійно відповідаємо на ваші питання, а як вибрати то, як вибрати то, і от в нас часом про надувні килимки, саме надувні питають все більше і більше, бо вони стають більше популярними, і питають про розміри килимків. І я подумав, що на пальцях вам пояснювати, який розмір килимка, чим добрий, чим вони відрізняються, які обрати вам, то буде неправильно. Тому я замовив для вас, ну, це окремо аксесуари, а це коробка надувних килимків. І це ще тільки, мабуть, третина тих, про які ми будемо говорити в відео про розміри килимків. Що ми тут маємо? Тут ми маємо Comfort Light трьох видів. Це є Sieto Summit Comfort Light Insulated Regular, це Large Rectangular. Це Comfort Light Insulated у нас жіноча модель, бо вона відрізняється по розмірах. Це навіть жіноча Large, а це жіноча звичайна. І Ultra Light Insulated, щоб показати вам, чим відрізняються взагалі ці два килимки. І ультралайт жіноча інсулейтед. І ми ще привеземо купу своїх, які маємо, і розповімо вам все про розмір килимків. І ще одне відео, яке ми задумали останнім часом, це відео про те, чим відрізняються килимки Експеду, Терморесту, Клайміту і Сіету Саміт. Бо ви нас теж часто питаєте, який килимок обрати, тому ми просто зробимо, як завжди, розкажемо переваги і недоліки кожного виробника, а ви вже подумайте, як воно співпадає з матрицею ваших побажань, і виберете те, що хочете для себе. І, звісно, від розміру килимка залежить розмір аксесуарів, які ви з ним використовуєте. Тому ми взяли кілька ще крісел Air Chair, тим більше, що Sieto Summit апдейтнув їх, а ми ще апдейтнуті не бачили, бо нашим вже років 3. До всього того ще ми взяли Cotton Fitted, це простирадло, бо в нас є теж розміру Regular, але я вам, щоб показати, чим відрізняється Regular від Large, то ми мали теж взяти їх і показувати наглядно. Тут в нас, це рахунок за килимки, я навіть... До речі, інформація для вас. Ми, наприклад, купили зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 килимків і кілька до них аксесуарів. Ми знімемо огляд і, в принципі, нам ці килимки не потрібні, бо в банку спорядження нашому такі килимки вже є. А ці ми після огляду, мабуть, продамо через наш ринок спорядження про походи, це на Фейсбуку така група, і ви вже фактично зможете купити майже новий килимок, тільки кілька разів розкладений в нас на газоні, за доброю ціною, бо на них буде, мабуть, знижка відсотків 20, бо ми вже їх розкриємо і розкладемо. Таким чином ми в якомусь наближенні відбиваємо кошти, які ми вкладаємо в це спорядження, щоб потім ті кошти знову вкласти в інше спорядження і знову зробити якесь інформативне і корисне відео для вас. От так, друзі. І, до речі, за останні 2 тижні на нас підписалося 3000 людей майже. Для нас це дуже дивно було, бо якось різко все пішло. Ми собі робимо таке плескання по плечах, бо думаємо, що це завдяки відео про Карпати, і це означає, що треба нам більше знімати про Карпати. Ви його вподобали дуже сильно. Але, оскільки прийшло багато нових людей, то, мабуть, у вас виникає багато запитань, що таке ринок спорядження, банк спорядження, Патреон, Ніч на меті, Хайкер он Хайк і купа інших проєктів-сателітів, які є в пропоході, то не соромтесь, питайте. Бо ми робимо багато цікавих речей, які вам можуть бути корисні. І чим раніше ви про них спитаєте, тим ми раніше розповімо, і тим раніше ви будете користуватись перевагами, які вже для вас підготовлені нами. Бо ми, насправді, дуже і дуже сильно стараємось. На цьому, я, друзі, думаю, будемо завершувати цю нудну процедуру розгортання посилок. І я вам просто нагадаю, що в нас є партнерська програма з магазинами туристичного спорядження, де ви отримуєте знижки, якщо кажете, запишіть на пропоходи або вводите якийсь промокод, деталі під відео, і в нас є Patreon. Бо фактично це все, що ви бачите, і ті відео, що ви бачите, особливо про Карпати, це вони створені завдяки команді Patreon, тим людям, які нас підтримують на нашій сторінці Patreon. Вкладають свої гроші в підтримку нашого проєкту. Суми там є невеликі, але нам важлива буквально кожна копійка, бо з неї народжується те, що ми не могли б робити без того. Дякую, що подивилися це відео, і ходіть в гори, і менше проводьте відео часу на Ютубі. Щасливо!